Ромашек, тебе книжечка, да? Тебе книжечка? Вот так вот и, да. Яскрава книжечка, да, зайчик? Давай погортаємо трошки, давай? Давай. А що тут новеньке? Давай. Давай трошечки, ану ручечку. Зайчик, та не треба так. Опа, диви. А тут інші ці зображення, картинки. Диви. Клас, да? А диви ще. Клас, да? Крутяк, новенький. Клас. Ну, поки так почитаємо. Да? Хопа! Клас! Ото клас, да? Класно? Картонно, можна пошаркати її так, да? Давай ще. Опа! Клас? Прикольна в тебе книжечка, да? Прикольна книжечка, да? Будем починати читати трошечки, Ромчик? Да? Давай вернемось, диви. Хопа! Да. Хопа. Пришел ему набирать, Ванночка, ну давай. Будем с Ромчиком. Купи, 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 купи. Да, Ромчик? Так, пішла я тебе тримати. Да.